Ми починаємо один ефір на сьомому телеканалі. З вами Тетяна Малимко. Доброго дня. В гості до нас завітав сьогодні Святослав Кондратів, скрипаль, музикант проєкт Святослава Кондратіва. «Світ очима скрипаля». Так, наша тема називається сьогодні. І саме про цей проєкт ми поговоримо, а також про концерт, який відбудеться в Одесі сьогодні. Доброго дня. Вітаю. Отже, розкажіть трішечки про проєкт сам. Він такий із хештегом іде, тобто тут якась є родзиночка, так? Ну, хештег вказує, напевно, на те, що проєкт сучасний, тому що всі звикли, що якщо скрипка – це академічна музика, там Моцарт, Бах, Бетховен, то і хештегом ми виділяємо, що це сучасний проєкт. А називається він «Світ очима скрипаля». Ми його назвали так, тому що я пишу свою авторську музику для скрипки, сучасну, знову ж таки. І ми знімаємо на моїй композиції відео по всьому світу. Найбільш таких от дивовижних місцях, там вже відзнято дюни Сахари, норвезькі фьорди, останнє відео «Вікінг-тур» називається, знімали на язику троля, Венеція, Барселона, Париж. Одним словом, тому «Світ очима скрипаля» поєднуємо музику авторську із класними відео. Так, вас називають першою скрипкою України. Ну, я додаю в жанрі поп-вайлен. Що це за жанр? Поясніть, будь ласка, і чому саме у цьому жанрі? Поп-вайлен в перекладі з англійської – популярна скрипка. Uh-huh. Тобто мені завжди хотілося, щоб вивести скрипку з канонів класичного сприйняття, да? Тому що як би не сприймали скрипку, але вона трошки, як на мене, затиснена в ці академічні жанри. І от мені хочеться, щоб більше людей її почули в такому, більш звичному для них звучанні. Та ми слухаємо там популярних виконавців, вокалістів, світових зірок, а скрипка чомусь так трошки збоку. Ну, тільки класика і все. І мені дуже часто там на сторінку пишуть, ніколи не любила скрипку, там взагалі не думав, що піду на концерт, а послухали композиції, приходять люди, кажуть, що класно. І таким чином я ніби розширяю межі шанувальників цього прекрасного інструменту. Я так розумію, що ви не тільки виходите на сцену, граєте, а ще додаєте інші ефекти, так, які теж збуджують, можливо, якісь почуття в людини. Ну, у нас візуальний ряд. Так. У нас візуальний ряд, ми ж показуємо, що «Світ очима скрипаля», відео, ми підбираємо. Це так дуже швидко, але ми кожну локацію продумуємо. Чи підходить вона. Чекайте, ви там всюди були, так? Так, ми там знімали відео. Та. Я не міг там не бути. Та ви грали під час зйомки? Звичайно. От останні... Це взагалі така атмосфера, преатмосфера, так? Так, і це трошки так навіть ризиковано, тому що я коли граю, я захоплююся. От останнє відео, там, «Язик троля» – це така скеля в Норвегії, там, на висоті 1000 метрів, ну і там просто там провалля. От. І треба, звичайно, завжди кажуть, стань так ближче до краю, щоб картинка була ефектніша. А коли я граю, я не звертаю уваги. Мені деколи там кричать «обережно, обережно», бо зараз там і пішов. О, Боже. Так, картинка, якщо в нас буде можливість поставити фрагмент цього відео, дійсно вражає. Ми обов'язково після програми покажемо повністю так, фрагмент вашого виступу, для того, щоб глядачі змогли ознайомитися та зрозуміти. Поки що ми спілкуємося, і звісно, що... Я здивована, так? І скільки країн ви так вже навідалися, до яких місць? Як взагалі їх обираєте? Це ж, напевно, вам, як для творчої людини, має бути там енергетично цікаво, так? І взагалі відчувати себе. Підходити під композицію, наприклад. Так, так. Отже, як вибираєте? Ну, є два шляхи, я завжди кажу шанувальникам. Або я пишу композицію спочатку, а потім вирішую, що вона настільки класна, що на неї треба зняти оцей відеоряд. І тоді я починаю думати, чи місто, чи локація підійшла би їй найбільше. Ми вибираємо, грубо кажучи, так залазимо там в YouTube, да, і дивимось по країнам, де якісь класні такі туристичні маршрути, або взагалі позатуристичні. Дуже часто знімаємо в місцях, про які навіть там туристичні фірми і не знають. А деколи буває навпаки, ми подорожуємо, там пересадка в якомусь місці чи щось, і просто ми дивимося, що локація просто шикарна. Там. І треба, тоді я пишу композицію під цю локацію. Такі. І скільки композицій вже є? Тобто я так ще зрозуміла, що вони повністю авторські. Так. Принципово, не люблю і не хочу грати кавери. Ну, це як своя дитинка. Ти, ти от, і просто це...
такий метод самовираження. Я ж пишу свою музику. А скільки, якби ж ви знали, скільки разів я в цій студії говорила, що хватить вже грати кавери. Я підтримую просто. Якщо це не класична музика, так, то це, ну, там, зрозуміло, що виконання класики, воно зовсім інше. Так. Але якщо це щось сучасне... Скільки, то... Так, я теж кажу, скільки можна одне те ж саме, там, ну, одним словом, це мені не цікаво, скажімо так. Я думаю, що цій публіці мені було б не цікаво, якби я, як всі решта, виходив і грав одне те саме. Ну, подумаєш, кому. Якщо є талант, якщо Бог не ділив цим, так, то чому б ні не проводити у світ взагалі і віддавати це людям? Перед тим, як класики стали класиками, вони ж писали свою музику, а не перегравали чогось інше. Так, але ваша школа все одно класична. Звичайно, на скрипці по-інакшому не можна. І скільки вам років було, коли ви починали? Шість. Так. Пиляли скрипку, як... Пиляв скрипку, так? Сусіди були в шоці, звичайно. Деколи дзвонили мамі, казали, можна він сьогодні трошки менше буде грати? Та блин, голова вже. Ну це реально, тому що це дуже... Один з самих найважчих інструментів взагалі, ну... Ти пиляєш там 5-6 років, поки навчишся цей звук, ну, це треш, звичайно. Але потім це того вартує. Так, але були моменти, коли хотіли закинути, наприклад. Тобто я так розумію, що батьки все ж таки постійно допомагали. Постійно. Хочеться пограти, знаєте, з вулиці так. Свят, пішли футбол грати. Я так, ну, кому, не можу, я пиляю. Я пиляю скрипку, так, але допиляли. Так, допиляв її, так. Коли ви відчули, що от вже успіх, насправді, що ви вже і ваш інструмент – це єдине ціле. І розкажіть про свій інструмент безпосередньо, так? Я знаю, що у вас якась особлива така скрипка. Ну, я не знаю. Для мене особлива, я її вибирав довго там. Це в мене декілька інструментів, до речі, зовсім різних. Є електроінструмент, скрипка зі скла, я її називаю «Королева ночі». Вона світиться там, я для неї спеціально пишу от для неї композиції. А є класична дерев'яна. Угу. От її 130 років. Майстер, майстрова робота, в неї свій характер, тембр і все таке. Свій характер і тембр у скрипки. Так. Скрипка – це я колись давав інтерв'ю, я її так характеристику дав, вона як жінка. Угу. Своїм характером. До неї треба від чого підхід... ти залежить? Так... Привіт, доброго дня. Ні, вона, наприклад, вона може ображатися, ну… деколи приходиться виступати в якихось залах, ну, не підготовлене, там, і там холодно, або дуже волого. Ні. І вона, я її там лишаю на пару годин, і вона така, мені тут не подобається. Я її беру в руки, а вона не хоче грати, ну, так, як я хочу. Від температури? Ну, так, я називаю це характером. Там вона ображається, потім пару днів так відходить. А скрипка зі скла, напевно, сучасна, така прагматична, тобто можна винести її? Ну, в принципі, так, але вона теж має свій характер. Там, ну, одним словом, скрипки, вони як дівчатка. Розкажіть, будь ласка, про програму, яку презентуєте сьогодні в Одесі. Нова програма. Ми вже були в Одесі один раз чи два, я не пам'ятаю. Але я теж, в мене такий принцип, ми кожного разу веземо нову програму. Тур називається «Вікінг», там нові композиції, нове звучання, мої авторські композиції. І буде пару, як я називаю, хітів з попередніх для шанувальників. Одним словом, приходьте, мені завжди цікаво з публікою на цю тему поспілкуватися на концерті, що їм подобається. Який час приблизно взагалі і характер музики? Це буде мажорно чи мінорно, чи як? Це буде як в житті. І мажорно, і мінорно, і драйвово, і душевно. Тобто стараюсь весь спектр емоцій, знаєте, на концерті. Я кажу, на концерті ми співаємо, танцюємо. Тобто все як в шоу. А що ж співаємо? А от я мотивчики такі всякі роблю з залом. Там ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. І знову підспівую, і я потім граю з бендом під це все. Ви знаєте, говорять музиканти про те, що сьогодні намагаються скласти програму таким чином, аби люди пережили взагалі усю палітру емоцій. Так. Це важливо, так? Тобто це десь година-півтори? Так, півтора години концертна програма. І навіть перерву сьогодні не роблять? Ні. Так? Немає змісту. Ну, ми точно не робимо. Якби концерт був 3 години, напевно, прийшлось би зробити. А так можна на одному диханні. На одному диханні все сприйняти. Де, так, цей концерт в Одесі, він в рамках туру, так? В рамках туру 22 міста України, по-моєму. Угу. І потім повезете ще кудись за межі? Чи... Можливо. Поки можливо. Що українці насолоджують? Поки що так, все для своїх. Давайте запросимо їх в запрошую. Ввечері. Сьогодні наші шанувальники, привіт. В Одесі в 19.00 концертний центр, єврейський культурний центр «Бейт Гранд». Шикарна сцена, шикарний звук, моя музика. Я вас всіх чекаю і люблю.
Дякую вам за те, що ви завітали до нас. Я нагадую, в гостях у нас Святослав Кондратів, скрипаль, музикант. Поговорили ми про проєкт Святослава «Світочима скрипаля». І не тільки поговорили, а запросили на концерт, який відбудеться сьогодні ввечері. Можна буде не тільки послухати авторську сучасну музику, але і побачити гарний візуальний ряд. Я так зрозуміла, що сам скрипаль так їздив, відчував спеціально цю атмосферу і хоче поділитися так із слухачами. Отже, приходьте. Дякую вам ще раз. Дякую. Це був день ефір на 7-му телеканалі. Провели його з вами Тетяна Малимко. Усього найкращого.